Доброї ночі, шановні друзі, слава Україні, смерть ворогам. Вибачте, ще трошки моя гнусавість пройде. Ось тепер Сергію Кляпньову заказ готовий. Чому я написав, що це більше для білої риби? Це трошки невірно. Фільм буде коротенький, тому я спробую якнайшвидше вам усе розповісти. Як ви бачите, ось зроблено йому дві оси. Одна трошки більша, інша трошки менша. І пішли далі. Оси, як зазвичай, працюють для більше як, ну такі, хай буде там жерех, щось таке інше, форель теж бере. І інша біла риба. Навіть буває так, що якщо карп кормиться на поверхні, то може і карп взяти осу. Але якщо подивитись уважно, то тут я йому зробив, як він мені казав, щоб були, ну, важко з 10 мух зробити такий набір, щоб він був якось так універсальний. Треба, ну, хоча б 20 штук. Бо тут нема донних німф. Є тільки такі, що ось ці плавають поверху. Комарик, який ви бачите ось чорними крильцями, це такий провокатор, який працює завжди. Це ж теж поверхневий. І ми маємо ось такі дві невеличкі такі німфочки з красними. Тут, як тут, бусинки. Добре, хай будуть бусинки. Вони, ось ці дві німфи, вони працюють більше як сухі і провокатори. Але йдемо далі. Ось це німфи. Це принц німф, так вона і обзивається. Це можна ловити і в товщі води, і можна ловити, якщо трошки підгрузити. Він казав, що буде там мормишингом ловити, то можна трошки невеличку чебурашку кинути і можна буде ловити у дна цією німфою. Як і ось ці дві, які ми вчора з вами знімали фільм, я вам показував. Трошки менша і трохи більша. Це донна, а це в товщі води. Тому я не буду довго тут розсусолювати. Ось такий невеличкий набір працює для риби, яка харчується у поверхні або в товщі води. Але, скажу так одразу, не глибше, ніж пів метра. А хто в нас так мешкає? Краснопір, так, уклейка, густяра, ну, може інколи вийти і плотвичка. Тому більше, я би так сказав, для білої риби. Ще раз повторю, він мені заказував, щоб було для форелі, але скажу одразу, повторю ще раз, бо я казав в тому фільмі. Хлопці, форель зараз по осені, нічого в нас вже не літає, окрім листя та мусора, ну і ракет кацапських, падлюки. Тому краще ловити зараз форель на те, чим вона харчується. А вона харчується дрібною, ще дрібнішою, ніж вона сама рибкою. На жаль, я не можу сказати, що там ще є в цій річці, яку мені Сергій скинув відео. Це треба дивитись, що там плаває. І скажу одразу, якщо це більш-менш така стрімка річка, то там треба дивитись, заглядати під камінці і дивитись, що там меншкає. Бо я вважаю, що не дуже там багато чим можна поживитись. Що припливе, те, мабуть, форелька і з'їдає. Ну, ось так, коротко, щоб було зрозуміло, такі чудові. От ви бачите, так поверну вам, так поверну. От. Гачок, щоб ви були в курсі, це тут в мене йде 16-й, потім трошки йде 14-й, це навіть ще менше, ніж 16-й, мабуть, вже 18-й.
ці в мене 14-й, ну а ці оси вже зроблені були на гачку номер 8 і на гачку номер 12. Ну, все майже зрозуміло. Якщо у кого будуть якісь запитання, пишіть мені на пошту або під відео. Дякую, друзі, що подивились. Ще раз слава Україні і смерть нашим всім ворогам.